я би хотів привітати нашого гостя вже в цій частині нашого мовлення, Олександр Мусієнко. Пане Олександр, вітаю вас. Ви знаєтеся на озброєнні, на військовій тематиці. Вітаю. Так, це факт. Неодноразово вже коментували, значить, і постачання, і перспективи. Ви в своєму дописі в Фейсбуці днями написали, це вже постфактум після зустрічі чергової в форматі «Рамштайн», що хороша зустріч, ну, багато чого було важливо сказано, це так узагальнено, якщо чекаємо там на поставки навіть американських літаків. Тут нам ракети обіцяні притримують, не дають, а ви літаки чекаєте. Можете пояснити? Поясню. Абсолютно, тому що, ну, по-перше, ракети, мова йшла про 300 кілометрів, ну, ніхто не говорить про ракети дальністю 150 кілометрів. Справа в тому, що ті установки «Хаймерс», які вже передані Україні чи передають в процесі передачі будуть, вони, в принципі, здатні вражати цілі дальністю на 150 кілометрів за умови наявності відповідних ракет. Тобто не потрібно додаткових касет чи установок іншого типу. І про 150 ніхто не говорив. Я допускаю, що це ще на стадії перемовин і немає нічого неможливого. Я вам хочу сказати, що 2-2,5 місяці тому дехто, багато скептиків говорило про те, що «Хаймерсів» взагалі в Україні не буде з дальністю 80-90 кілометрів. Не те, що там про сьогоднішній день. Тому це все в процесі перебуває. Наступний момент, що стосується підтримки з повітря і авіації. Ну, як ви бачите, на стадії зараз перший проміжний компонент, коли нам збільшують допомогу якраз дронами різних типів, так? Це і камікадзе, це і дрони-розвідники, і передає велику кількість Британії і Сполучені Штати. Це можна сприймати якраз як проміжний етап для того, щоб реалізувати стратегію в подальшому переходу якраз до авіації. Ну, що мається на увазі? Якщо зараз подивитися на те, як відбуваються події на півдні, наприклад, да? Де говорить президент України про контрнаступ і багато аналітиків, або про підготовку, або про, скажімо, вже перехід до контрнаступу, ми бачимо, що реалізується стратегія по ураженню цілей противника, дуже важливих, це складів командних центрів, інфраструктурних об'єктів. І, звичайно, що дуже важливий компонент на цьому етапі, буквально за минулий тиждень, було знищено кілька об'єктів важливих засобів протиповітряної оборони російських військ. Це і радіолокаційна станція «Падльот» під Лазурним на Херсонщині, це і С-300 буквально за минулу добу комплекси, це і інші комплекси, які продовжують вражатися українськими силами оборони. Тобто стратегія фактично на осліплення ворога, аби він не мав можливості вражати повітряні цілі. І наступним етапом, звичайно, має ставати от якраз перехід до підтримки з повітря. Ці дискусії ще місяць-півтора тому, скажімо, досить багато скептиків говорили, що це нереально. Буквально тільки за цей тиждень і за минулий тиждень кілька високопосадовців Сполучених Штатів зробили заяви, що це питання на стадії розгляду. Це і радник стратегічних комунікацій Білого Дому Джон Кірбі, це і представник повітряного командування США і деякі інші фахові люди, які відповідають за це питання. Тобто, скажімо, що на сьогоднішній день питання і підтримки з повітря, яке дуже важливо в поєднанні якраз з тими системами МЛРС, які вже передаються чи будуть передані, воно дійсно перебуває на стадії розгляду. І я не виключаю, що, можливо, навіть до кінця року або трошки в дальшій перспективі, оскільки, ну, потрібно навчання, технічний персонал, підготовка, це все непросто. Ми вже будемо говорити про те, що якісь одиниці літаків у нас вже будуть. Маленьке уточнення. Ми якраз сьогодні спілкувалися з паном Ігнатом Юрієм, який є речником повітряних сил, і ставив йому це питання стосовно того, що, ну, американські літаки, вони дещо ніжні. Щодо ЗПС, злітно-посадкової смуги, у нас таких смуг, ну, щось знищено там було ударами ще на початку вторгнення, немає, можливо, десь. З Польщі, якщо летіти, це далеко. Це може бути проблема для того, щоб їх застосовувати на території там України, на південній частині, наприклад? Я вам хочу сказати, що у нас не може бути в цьому проблема. Мені видається, що ми просто зобов'язані будемо вирішувати ці питання. Це не просто, це не легко. Я погоджую, що є певні моменти, вони дійсно чутливі. Але у нас просто, мабуть, немає іншого виходу, вочевидь, ніж вирішувати ці завдання. Крім того, дискусії щодо самих літаків, вони тривають. Насправді F-16 або A-10 на сьогоднішній день це не є весь список. Є Єврофайтери, є Гріпени шведські. Тобто на сьогоднішній день ці питання ще тривають. А що стосується підготовки інфраструктури,
Ну, ви знаєте, я думаю, що в нас досвіду буквально за попередні роки точно в цьому питанні достатньо, аби їх вирішувати і допомогти нашим військовим так. З цим питанням. Ми неодноразово чули вже сьогодні в цьому слоті інформаційному та і в інших попередніх ефірах щодо ядерної загрози. І постійно нам північний сусід погрожує власне цим завданням ядерних ударів в той чи інший спосіб, там від чорноротих представників Держдуми або ще якогось. Судний день, фіксія чи реальність під тема цього блоку? Дозволю собі тут згадати фаховий коментар одного з моїх співрозмовників щодо безпеки складової ядерної загрози в нашій країні Олексія Жика, який є завідувачем сектору досліджень Центрального регіону в Національному інституті стратегічних досліджень. Пропоную почути. Чи може Росія використати проти України ядерну зброю? Може, але не використала досі і навряд чи використає. Тому є чотири причини. Чотири причини, пане Олександре. Усвідомлення втрати статусу ядерної ексклюзивності. Друга – застосування ядерної зброї як доказ поразки Російської Федерації у війні з Україною. Третя – неефективність її застосування. Ну, мається на увазі, що там застарілі фонти, такі інші, що щось не долетить, щось не запуститься. І четверте – відсутність в Російській Федерації, в принципі, надійної зброї. Тому що у них вже ці ракети Ха летять і неконтрольовані, а годі говорити про ядерну зброю. Це так, якщо узагальне, тут накидав вам просто кілька тез. Ваша позиція, ваше ставлення. Тим паче, тут ще є одна історія така. Американські там різні бригадні генерали, представники ООН, НАТО, в минулому зазначають, що якщо не ядерна, то хімічна зброя може бути застосована. Давайте поєднаємо, компілюємо два питання ці, будь ласка. Ну, що стосується зброї масового знищення, тоді скажімо так. Ви знаєте, я б до цих причин, які озвучив пан Єжак, додав би ще одну причину. Неможливість поширення ескалації. Справа в тому, що ядерна зброя, вона передбачає поширення ескалації. Для чого її застосовувати? От моделяція цього жахливого сценарію, моделювання, може полягати в чому? Тому що для її застосування, ну, потрібно, вочевидь, спровокувати НАТО, або продемонструвати теоретичну неспроможність НАТО реагувати на загрози і так далі. Чи можна це зробити, застосовуючи цю зброю проти України? Я думаю, що ні. Для того, щоб її ціллю її застосування теоретично може бути якась із європейських столиць. І це прекрасно розуміють, я думаю, і в НАТО, і не тільки. Чи готовий на сьогоднішній день Путін і Росія на це? Я думаю, ні. І тут є інша теза, про яку говорилося, визнання поразки. Справа в тому, що уже неодноразово погрози із застосуванням ядерної зброї співпадали з тим, що Росія зазнавала невдач в Україні. Перше, це було буквально за кілька днів після того, як вони не могли бліцкригом взяти Київ. Тоді Путін віддав наказ Шойгу і Герасимову привести сили ракетного стримування стратегічні в стан підвищеної бойової готовності. Потім час від часу виникали знову ж таки ці твердження. І зараз вони виникають на тлі того, що Росія втрачає наступальний потенціал свій військовий в Україні. Тобто до цього треба ставитися саме так. Що стосується хімічної зброї, чи є такі загрози? Так, вони є. Про нас їх попереджали неодноразово. Але, скажімо так, чи готові українські сили і чи готуються до цього? Безумовно. І безумовно допомагають нам в цьому партнери, передаючи обладнання, екіпіровку, засоби захисту і так далі. Тобто ми прекрасно розуміємо, з яким ворогом маємо справу. І чим він може погрожувати, як він поводить себе, проводячи атаки терористичні ракетного терору по Україні. Але знову ж таки, треба усвідомлювати, що вже 5 місяців цього повномасштабного протистояння великої російської агресії проти України, вони не зламали нас погрозами, які лунали неодноразово. Я думаю, що і надалі теж не зламали. Ну, на сам кінець, буквально хвилинка, якщо не ядерна зброя застосована або хімічна атака, а, скажімо, застосування тих самих ракет, ракетний терор, за різними оцінками, залишилось, точніше, використано приблизно 30-40% лише ракет і ще 50-60 в наявності у росіян. Тут дуже важливо, що надпотужні ракети «Кінжал», їх є більше 40. На сьогоднішній день використали вони лише одну на території України в Києві. От, в принципі, як би можна було спрогнозувати, з вашої точки зору, цей самий ракетний терор в проміжку часовому мається на увазі? Наскільки вистачить з такою динамікою, з таким темпоритмом, як це є? Ну, ми бачимо, що на сьогоднішній день навіть, скажімо, офіційні оцінки Головного управління розвідки Міноборони
і провідних фахівців говорять про те, що ситуація різна. Перше, десь до 50% використано високоточних калібрів «Іскандерів», а от ракет, які Х-22, Х-29, Х-31 інших, які залишились з часів розпаду Радянського Союзу, їх є велика кількість. Сказати достеменно, скільки їх можна на складах, взагалі в Росії дуже важко. І вони їх продовжують використовувати. Но тут відповіді дві. Перше, це те, що ми бачимо, посилюються здатності української протиповітряної оборони. За минулу добу, от буквально, було збито 3 із 3 ракет, які були над Хмельницькою областю в небі. І це спрацювала українська протиповітряна оборона. І я думаю, що вони будуть нарощувати ці спроможності. І по-друге, все-таки з часом Росія буде вимушена перейти до того, що вони так, на жаль, ризики ракетного терору будуть зберігатися, але ця зброя буде ставати не настільки високоточною, і я маю надію, більш вразливішою для тих систем, які нам в перспективі передадуть наші партнери. Зрозуміло. Дякуємо за можливість поспілкуватися. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був в цій частині нашого мовлення.